Так, всім вітанечку. Сьогодні трошки нестандартне буде відео. Дивіться, прийшов мені лист щастя. Дуже ми трошки пошмарували його. Бо я коли розмовляю по телефону, то я постійно щось малюю. Прийшов лист щастя. А потім думаю, треба ж поділитися із людьми на Ютубі, комусь та й здасться. Просто коли ми їздимо по Україні, ми ж не просто їздимо, ми ж збираємо бонуси. Ми ж збираємо бонуси. І тут у нас такий листочок є. Цікавенький. Постанова, серія 4АВ, бром-бром-бром і так далі, тому подібне. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. ГУК, ЗАК. Бром-бром-бром, казначейство України. Оноківська. Територіальна громада Оноківська у Закарпатській області. ГУК у Закарпатській області. Оноківська територіальна громада. Оноківська. І є фотографія наша. Нас фотографували. Ми не просили фотографувати. Ну, якби ще хоча б спереді сфотографували, чи щоб видно було лице. І прислали на бланкові такої суворої звітності, так розуміється, бланк. Прислали нам листа і просять з нас 340 гривень за таку фотографію. Ну, зробили кольорову фотографію, чи що, якось, чи в рамочку. Ось така у нас постанова. В чому справа? Справа в тому, що ми ж не можемо скрізь продивитися, деколи порушуємо правила. Ми робили зауваження, кажуть, вам не можна порушувати. Так, нам не можна, та нікому не можна порушувати. І інколи нас деякі правила, вони самі себе дискредитують, ми їдемо на 1000 кілометрів. І десь трошки перевищили швидкість. Ну як трошки? Тут десь є написано, скільки ми перевищили. Десь там воно написано. Там більше 30 кілометрів ми перевищили. Мова не про те. Мова про те. От дивіться, зараз я включу з телефона, щоб там було. Є така програма у нас в телефоні. І вам рекомендую поставити. У мене то програма то стоїть. Бачимо, отака програмашка штрафи. Програмочка штрафу. Воно в мене то стоїть, але я неї не перевірю. От зараз ми зайдемо сюди. Включимо ми запис екрану. Ой, дивимося. Дивимося, що ми тут маємо. Відкриваємо програму нашу. Відкриваємо нашу програму. І отут є 4 березня, так? Автомобіль АС 8587Х чи вже ІХ, я не знаю, як правильно читати. І дивимося наш тут штраф. Була така постанова, все розписано, де воно, що було, перевищено автомобіль. Перевищили на 39 кілометрів за годину. Сума штрафу. 340 гривень. Оплачено, написано 170, це неправда, ми заплатили всі 340. А в чому справа? Справа в тому, що коли ви приїхали додому, ну бачимо ті самі фотографії, тільки ж тут декілька фотографій. О, ця фотографія є на папері, на друку у нас, точно ця сама фотографія, щоб воно краще було номера. Я не знаю, як вони взаді фотографують, вміють. І дивіться, в чому справа. Справа в тому, що на протязі 10-денного терміну оцей штраф коштує вдвічі дешевше. Якби ми на протязі 10 днів оплатили, а ми просто не подивилися. Я приїжджаю з рейса і люблю деколи перевірити штрафи. А це останнім часом вже від жовтня місяць, напевно, дивимося, де у нас останній штраф був. Так, 2 жовтня. 2 жовтня ми їхали десь там. 2 жовтня. Тут теж десь є вони координати. Можна подивитися на карті, бачимо, заходимо. На карті розписано. Де воно що? Показує координати. Гнівань. Косати. В Житомирській області, так? Я так розумію, що це Житомирська область. Могилів-Подільський, Хмільник, Бердичів. Так, да, десь по Житомирській трасі ми перевисили. Неподалік Вінниці. А, ні, це не Житомир, це Вінницька область. Ну, неважливо, там можна знайти все.
все розписано. До речі, тут навіть і відео має бути. Бачимо, є відео, як ми їхали, там все показує. Тут вже, як то кажуть, ніхто не придереться, ніхто не оспориш тут. Ми бачимо, ми поїхали з прицепчиком, ми тоді їхали по всій Україні. Все воно видно. Все воно видно. І наш бус, і ми не заперечуємо. Тобто я рекомендую поставити таку програмочку на телефон, приходить, реєструєте свій транспортний засіб, сплачуєте, точніше, робите порушення, ну, не робіть порушення, звичайно, і приходить вам на телефон оплата 170 гривень, а фактично маєте платити 340. Якщо не оплатите 170, вам частрошки прийде лише щастя 340. Якщо не платите 340, частрошки прийде лише щастя вже з виконавчої служби 680 гривень. Тобто ставте такий додаточок, в Play Market є, я може під відео залишу посилання на цю програму Play Market. На телефон, не знаю, на Windows, напевно, немає такої. І дивимося в правому куточку внизу, що є мапа камер. Хороша функція, раз, і показує всі камери, можете збільшувати, і, ну, якщо десь раз будують, ну, звичайно, це тяжко розбиратися, бачимо, от біля Луцька, бачимо, скільки камер є, бачимо, праворуч від Луцька, селище Струмівка, там, ну, село вже, це, якби, передмістя Луцька, дві камери, і ми якраз на тих камерах робили порушення, нас було, попадали, що де там, дивимося будь-якого міста, там, дивимося, де там місто, місто Львів, десь там теж дуже багато камер є, так? Тобто можна, біля Мукачева бачимо, скільки камер є, які місцевості, в якому місці. Вже ми на Польщу забігли. О, бачимо, Львів місто, так? Місто Львів. Місто Львів обставлено камерами, так воно закрилося кругом камерами. Навіть можна побачити, де яка камера є, це добре. Ну і головне, що можна сплатити вчасно. А головне, ну, найкраще це взагалі не порушувати, не дивитися на камеру, не порушувати. Але бувають такі ділянки, ми їдемо там вночі, розумієте? Люди сплять, от ми їхали раз із Закарпатської області, ми їхали вночі, ми не встигали до комендантської години, ми в всіх населених пунктах перевищили швидкість. У всіх населених пунктах. Там жодної душі не було, це ж було 11 година, вже там під саму комендантську, вже у нас залишалося дуже мало часу, люди, ніхто не ходив, руху практично не було, і ми змушені були перевищити швидкість, іначе ми просто не встигли додому доїхати. Ну, бувають такі, деколи такі випадки. Тому рекомендую ставити собі такий додаточок і оплачуйте вчасно, якщо ви раптом залетіли. Пишіть коментарі. Критикуйте, можливо, підказуйте, що. Дякую. Всім до зустрічі.